Друзі, привіт! Сьогодні ділюсь, що можна приготувати із шкварок, які залишаються після того, коли топиш сало на смалець. Комусь, можливо, нагадаю, а можливо, для когось це нове. Виходить смачна намазка на хліб, яка ідеально смакує із першими стравами – борщем чи супом. А ще можна додати у якості приправи 1 ложку до супів чи борщу замість зажарки. Колись наші бабусі перетирали шкварки в макітрі, додавали часник і заправляли так перші страви. Зберігається чудово в холодильнику 3 місяці точно. Або можна заморозити у вигляді паштету на бутерброди. Потрібно 1 кг шкварок, які залишаються після того, як топиш сало. Але важливо, щоб вони були ось такі сухенькі, без зайвого жиру. Для цього сало нарізаю максимально дрібним кубиком, обов'язково присолюю його за смаком і тушкую в кастрюлі перші 20 хвилин під кришкою. Далі кришку знімаю, щоб випарилась зайва волога. І готую на малому вогні, поки шкварки не стануть ось такі румяні. І важливо, ще гарячими їх дістати шумовкою в окрему ємкість, щоб вони повністю стекли, остигли. Тоді шкварки будуть хрумкі і смачні, ось такі, як ви бачите у мене. 1 кг шкварок відважила і перекрутила на м'ясорубку через дрібну решітку. Усе. Можна досолити за смаком і скласти у баночки, теж буде смачно. Але рекомендую спробувати додати солодкої паприки 2 столових ложки та часник. Але не свіжий, а сухий часник. Він більш ніжніший на смак і буде довше зберігатись така намазка. Не буде швидко старіти у холодильнику, а для пікантності чорний мелений перець та червоного додаю. Гострого перцю пів чайної ложки. Гостроту регулюйте за своїм смаком. Добре вимішую. Ложкою це важко зробити, тому одягніть рукавичку і добряче вимішайте. Але в кінці не забудьте спробувати на сіль. Коли я топила сало, нагадаю, що додавала уже сіль, тому 1 чайної ложки солі в моєму випадку достатньо. Із 1 кг шкварок має вийти 2 баночки по пів-літри. Зберігається усе в холодильнику або у погрібі 3 місяці точно. А якщо хочете подовжити термін зберігання, щоб довше було свіжим, заморозьте у лотку або у вигляді ковбаски. Друзі, звісно, що таку намазку не потрібно їсти ложками і у великих кількостях, але тонким шаром на чорний хлібчик, до борщу чи до супів, прикускою з часником чи солодкою цибулею, то смачно. І рекомендую спробувати додати 1 чайну ложку такої намазки у якості приправи до супу чи борщу. Спробуйте. Буду рада, якщо відео було для вас цікавим та корисним. А я усім бажаю смачно їсти та бути здоровими. Усім пока!